Дженніфер Еністон шукає чоловіка. Відповідне оголошення акторка розмістила на своїй сторінці у соціальній мережі. За її словами, їй необхідний спортивний, забезпечений бойфренд до 50 років і без шкідливих звичок. Чоловік повинен бути білим і проживати у Каліфорнії. Дженніфер також залучила до пошуку хлопця своїх подруг. Нагадаю, Дженніфер Еністон вже рік живе сама, оскільки останнє розлучення виявилося для неї дуже болісним. А практично за місяць, 11 лютого, зірці виповниться 50 років, тож акторка зізналася, що не хоче зустрічати свято на самоті. За словами джерела, ще одна мета пошуку бойфренда – спільні виходи у світ. Еністон потрібна пара для візиту на церемонію вручення премії «Оскар», оскільки вона жахається від думки пройтися червоною доріжкою без пари.